ну, дуже важко постійно перебувати під обстрілом, дуже важко. Є дуже багато військовослужбовців, які супермотивовані, які супер мають саму мотивацію до дій там, або обличчя з противником, або можуть йти на танк там з одним гранатометом. Але після 2-3 днів перебуваючи під обстрілом артилерії, він повністю втрачає волю до життя, волю до перемоги, волю до служби, віру в Збройні Сили, віру в країну і таке інше. Застосування артилерії є настільки масованим, настільки масштабним. Бували такі випадки, коли викладувалися на зводних пункти 2000 снарядів за півдня і 4000 снарядів за півдня. І тому реально це перепахувало все і, на жаль, вибивався особовий склад. Без того, щоб ми не виб'ємо самохідні артилерійські установки противника, яких у нього безліч, ми знову ж таки буде піхота нести втрати, піхота буде вибиватися. І завдання піхота не виконає. І тому, ну, таки, ми потребуємо для того, щоб захистити всю Європу і весь світ від агресора, який не зупиниться після того, як проковтне Україну, він не зупиниться на цьому. І потрібно не дати цього зробити. Для того, щоб не дати це зробити, потрібно дати потужну зброю для ефективного його знищення. Потрібні обіцяні або анонсовані вражуючі боєприпаси типу Switch Blade 600, які працюють проти броньованої техніки на дальності до 40 км. Потрібна керована зброя або потрібні якісь керовані боєприпаси для тих же самих гаубиц, які нам йдуть від країн-партнерів. Оці засоби озброєння повинні бути у нас. Якщо вони у нас будуть, то перемога буде ближчою.